окупантами, які топтали землю України. В тій нерівній боротьбі гинув цвіт української нації. А зараз і сьогодні ми не маємо такої держави, за яку загинули тисячі найкращих синів і дочок української нації. Судьба держави і сьогодні під великою загрозою московський окупант нас у спокої не залишить, поки сам не загине. Дуже шкода, що теперішні правителі того не розуміють. В минулому столітті ми мали крути базар, а в тому столітті вже маємо Іловайськ, Дебальцево. Крок за кроком даємо наші землі наглому московському окупанту.